Вбивства, напади, крадіжки, шахрайство. 2018 рік тільки почався, а на перших шпальтах газет, інтернет-видань, теленовин почастішали повідомлення про злочини в Мукачеві. Люди занепокоєні, у місті стало неспокійно жити. Страшно ходити вечором по закоулкам. Якесь відчуття таке тривожне буває. Захищено зараз, почуватися не можна ніде, не тільки в Мукачеві. В день спокійно жити, можна і пройтися, і все. А все ж таки ніч, увечері, в основному, коли я повертаюся додому, я краще виберу таксі, щоб поїхати на таксі, тому що, на жаль, не всі дороги у нас освічуються. Підтверджують різ злочинності у Мукачеві і юристи, які знають ситуацію зсередини. Реформа судова була не зовсім в повному обсязі вчинена. А саме та мета не досягнута, то сьогодні судова система в стані за недбалості. Реформа в поліції, вона була чисто зроблена частково саме в підрозділах ППС. Слідчі дії, оперативно-пошукові дії ОРД не вчиняються ані в якому стані. Тому що навіть з змінами з 15 грудня 2017 року було зміни в процесуальному законодавстві, і ще не всі, навіть адвокати, слідчі, судді його вивчили. У 2017 році на 10 тисяч населення 33 злочини. Такі цифри озвучив, звітуючись перед депутатами міської ради, керівник місцевої прокуратури. А це високий показник у порівнянні з іншими райцентрами Закарпаття. Упродовж 17-го по місту Мукачево єдиному реєстрі судових розслідувань зареєстровано 2711 кримінальних проваджень, що на 6% більше в порівнянні з минулим роком. Серед злочинів зросла кількість особливо тяжких правопорушень на території міста на 3%, тяжких на 30%, середньої тяжкості 18%, констатує очільник прокуратури. Разом з тим зменшилася кількість умисних вбивств з 8 до 3%, розбоїв 6 до 5, тяжких тілесних ушкоджень з 9 до 4%. На 11% знизилася кількість злочинів проти безпеки руху та експлуатації автівок. Майже удвічі більше у минулому році виявили злочинів у сфері незаконного обігу наркотичних речовин. Разом з тим не може не турбувати кількість вчинених злочинів проти власності. За 12 місяців минулого року вчинено 982 злочини в вказаній сфері, що на 27% більше в порівнянні з попереднім роком. В основному ріст корисливих злочинів відбувся за рахунок шахрайства, таких общої маси зафіксовано 178. За минулий рік по місту закінчено 2477 кримінальних проваджень, з яких понад 330 направлено до суду з обвинувальним актом. Скеровано до суду 4 справи з ознаками корупції. 201 мільйон гривень, на таку суму пред'явлено 19 позовів, повернуто громаді міста 3,6 гектарів землі. З 805 звернень розглянуто, по суті, трохи більше половини. Ріст крадіжок, який, аналізуючи їхній характер, випливає із загального соціально-економічного стану населення. Катастрофічна ситуація, це пов'язана з загальним доступом до мережі інтернет, так звані сайти електронного продажу товарів, це Хвеликс, це ті ж контакти і інші соціальні мережі, де люди в силу власної довіри попадаються на ті уловки. Правоохоронці наголошують мукачівцям не бути занадто довірливими, аби уникнути шахрайських дій.